Вітаю, друзі! МВФ цього тижня схвалив для України нову моніторингову програму із залученням Ради директорів. Що це таке? Програма не передбачає виділення коштів, однак, як кажуть у фонді, вона може допомогти стабілізувати нашу економіку, а також надалі залучати донорську підтримку. Про те, як ця програма може допомогти нашій державі, як взагалі на міжнародному рівні оцінюють економічну стійкість України, а також які тенденції очікують українців далі, ми поговорили з Владиславом Рашкованом, який офіційно представляє Україну у Міжнародному валютному фонді і зараз обіймає посаду заступника виконавчого директора МВФ. Ідея цієї програми дуже проста. МВФ фактично ставить свою печатку на той макропрогноз, в який вони вірять. Вони розробили цей макропрогноз з урахуванням поглядів також української влади. І в рамках цього вони також хочуть показати, і Україна повинна це продемонструвати, що незважаючи на війну, українська влада може виконувати умови програми. Владислав Рашкован розповів, що умови програми були запропоновані самим українським урядом. З ними погодилися і в Міжнародному валютному фонді. Тож, якщо Україна зможе виконати ці умови, то за 4 місяці ми вийдемо на наступне фінансування. Але нинішня програма також допоможе залучати донорські кошти. Наступні 4 місяці цей прогноз фактично буде тою рамкою, в якої будуть працювати інші донори і партнери, включаючи і США, і Європейський Союз, і інші країни, і Світовий банк. І тому це і є така важлива частина. Це дорога, авеню, яке прокладає МВФ для інших донорів в наступний рік, і в тому числі частково в систему післявоєнної реконструкції. Україна є взірцем для світу не тільки супротиву агресії, але в тому числі і резиліенс, стійкості, життєстійкості в дуже важких умовах, і адаптивності в дуже важких умовах. І це заслуговує поваги. Якщо дивитися на економіку, я багато спілкуюсь і в Вашингтоні в цілому, і в фонді, і в Світовому банку. І мені там, звісно, сумно говорити про війну, але з гордістю кажеш про роботу і банківської системи, і фінансової системи, і те, що працює єдиний казначейський рахунок, і Міністерство фінансів, весь уряд, і парламент працює. Економіка постраждала дуже сильно. Але незважаючи на ці рани і шрами війни, економіка вистояла. Інститути державні вистояли, і я коли кажу багатьом нашим партнерам, ви знаєте, що ми жили багато років, в тому числі в російському наративі, що Україна така корупційна держава. Якщо б Україна була корупційна держава, вона б давно розпалася. Наші інститути набагато міцніші, ніж вважалося. Наша економіка життєстійка, але, звісно, втрати великі. Крім того, Владислав Рашкован розповів про економічні тенденції, які можуть відчути українці наступного року. Від рівня бідності до показників інфляції та зайнятості в країні. Що ми можемо сказати на наступний рік? Світовий банк каже, що на кінець цього року бідність України зросте від 5% до війни до порядку 25%. На наступний рік ми не знаємо, але вони також прогнозують, що цифра може дійти до 50% з урахуванням їх методології розрахунку. Щодо інфляції. Інфляція, результат цього року, це, звісно, результат девальвації. Частично то, що багато витрат бюджету були профінансовані за рахунок монетарного фінансування Національного банку. Частиною програми наступного року з МВФ є запевнення, що монетарне фінансування буде використовано дуже-дуже обмежено. І це дає нам надію, що інфляція вже досягла досить великих показників зараз, і вона буде трошки зменшувати в наступні роки. Тому що інфляція – це податок на всіх. Щодо зайнятості, це знову ж таки питання війни, функції від війни. Якщо ми переможемо в наступному році, війна
закінчиться і почнеться великий процес реконструкції, я впевнений, що Україна буде місцем, де не тільки, куди не тільки повернуться багато українців, багато підприємців для того, щоб приймати участь, бути частиною нашої перемоги, але також приймати участь в цьому великому бізнесі, який буде зв'язаний з реконструкцією, який вимагатиме мільярдів, сотень мільярдів доларів в наступні там 10-15 років. Тому я впевнений, що після війни, якщо все буде правильно зроблено щодо архітектури реконструкції, то з зайнятістю все буде окей. Представник керівництва МВФ також відповів на інше запитання «Укрінформу», в тому числі щодо можливої допомоги Україні в майбутньому, створення фінансового «Рамштайну», а також ефективності санкцій проти Росії. Повний текст інтерв'ю можна прочитати на сайті «Укрінформу».